Випускники університету Короля Данила сьогодні отримали свої дипломи. Це 20-й випуск в історії навчального закладу. Дипломи молоді вручав митрополит Епіфаній. Випускник Станіслав Королик каже, що із нетерпінням чекав цього дня. Хлопець вчився на спеціальності правознавство 4 роки. Далі планує стати магістром і влаштуватися на роботу. Рівень викладання мені тут подобається. Я також в цьому університеті отримав багато знань, отримав нові знайомства. Знання, які я тут отримав, вони ніби як дають мені базу, і від цієї бази я вже буду відштовхуватись далі. Сьогодні прийшли мої батьки, мої друзі, всі підтримують мене. Адріана Кінеш закінчила коледж Короля Данила за спеціальністю «Право». Каже, що роки навчання запам'ятаються цікавими заняттями та веселими моментами із друзями. А приїзд митрополита на урочистості додає позитиву. Емоції змішані, тому що половина навчання у нас було дистанційне, половину офлайн. Але дуже раді тим, що сьогодні така можливість, щоб ми всі зібрались тут отримати дипломи. Враження залишаються тільки позитивні, гарні, навіть дуже гарні від самого навчання, від самого коледжу. Все дуже подобалося. До випускників звернувся предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Він говорив про російську агресію, боротьбу із коронавірусом та українську молодь. Сказав, що зважаючи на ці випробування, держава потребує активних молодих професіоналів. Ми отримаємо перемогу і там, у боротьбі із агресором. Ми отримаємо перемогу у цій невидимій боротьбі із хворобою. Ми отримаємо кожен перемогу у своєму житті, якщо будемо ревними і відповідальними, якщо правда і любов будуть панувати в нашому житті. Тому ще раз вітаю вас. Ректор університету Короля Данила вручив митрополиту диплом почесного доктора університету. Сьогодні предстоятель Православної церкви побував також у селі Манява. Там провів літургію у чоловічому монастирі. На зустрічі із журналістами митрополит розповів про приготування до Дня Незалежності України. На святкування приїде Вселенський патріарх Варфоломій. Неділю напередодні ми звершимо спільно божественну літургію. Його святість патріарх буде мати зустріч із очільниками держави і з представниками Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, з громадськістю, з молоддю. Патріарх також буде брати участь і в певних заходах, які пов'язані зі збереженням навколишнього середовища, пов'язаних з екологією. Василь Скрипка, Олександр Бокатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.